Суми доступні не для всіх. Мало не 90% території міста не пристосовані для людей із особливими потребами. Місцеві чиновники на останньому виконкомі задумались над цією проблемою та вирішили серйозно за неї взятися. Наша ж знімальна група перевіряла наочно, наскільки важко живеться в Сумах тим, хто змушений пересуватися на візку. Ось так Микола щодня вибирається із власного будинку. Чоловік каже, аби елементарно з'їздити до магазину по хліб, треба подолати справжню смугу перешкод. Навіть там, де нібито обладнані пандуси. Ну, дуже скользкий. Якщо ви замітили, якщо немножечко льот на нього попадає, то він... А ось із виїздом на тротуари проблем ще більше. Ну от, ми виїхали з двора, і тут, собственно, вся доступність закінчилася. Так от, виїзд на проїжджу частину, далі йде дорога, яку не представляється можливим переїхати самостійно. Чоловік каже, без сторонньої допомоги подолати такий бар'єр практично неможливо. Особливо для тих візочників, які не мають фізичної підготовки. Я подниму передні колеса, а ви немножко толкайте вперед. Благодарю. Нелегко це. Самому ви б не забралися так точно. Ні, я сам би сюди не смог забратися. Ну, опять-таки, бордюр тут, бордюр там. Ось так і ищеш, де бордюр вже старий, де він збитий временем. Микола переконує, навіть у центрі міста, де трохи більше пандусів, більшість із них не відповідає нормам. Тож людині з обмеженими можливостями в більшості випадків шляхи до магазинів чи різних установ закриті. Перше, ну, з чого потрібно почати, це, мабуть, хоча б елементарно перейти вулицю і зробити доступними пандуси. Если бы власть немножко уделила больше времени и перестала закрывать на такие вещи, когда вот принимают, смотрите, вот этот вот объект приняли в прошлом году, его открыли, да, в нем нет ни одного пандуса, везде по две ступенечки. Питання зручності сум для всіх категорій населення підіймали і на останньому виконкомі. Міський голова підтвердив, місто конче треба обладнати для людей із особливими потребами. У нас в центральній частині міста, якщо ви бачили, у нас є відповідні спуски, але вони сьогодні, я вважаю, в тому стані, які потрібні бути. По-перше, ширина їх сьогодні десь біля, трошки біля менше метра, а повинно бути мінімум 1,20 м. А я думаю, що треба їх робити до 2 метрів. В управлінні ж капітального будівництва переконують, вже розпочали займатися цим питанням. Основні ж роботи запланували на 2017 рік. Юлія Настенко, Олександр Сорбат, новини СТС.